Привіт із Прикарпаття, Івано-Франківська область, Коломийський район. А сьогодні хочу розказати про мій досвід, як в мене вийшло трошки кавунів цього року виростити. Ось тут невелика частина, ну, в довжину метрів 20, в ширину 1,5-2. І вже на сьогоднішній день, це 30 серпня, десь штук 16-17 з'їли. Достигли гарно, червоні, солодкі дуже. По вазі ця вага була десь від кілограм 4 і 7,5 найбільший був. Так, і можна сказати, що погода дозволяє вирощувати. По догляду, що було, висадив десь приблизно, здається, 20 травня. Прямо висаджував ґрунт без розсади. Так, по добриву два рази всього-навсього їх обрискав мікродобривом 3/20. І один раз, десь місяць після висадки, десь приблизно по 3 столових ложки, це півжмені, дав карбаміду під корінь. І все, два рази посапані були. І раз прополов. На величкий кусок, а дві тачки буряну було. І ось які. Так, їх тут вже небагато лишилося. Лишилося от такі тут більшенькі самі. Кілограмчиків. Ви, напевно, достигли. Кілограмчиків 6-7 буде. От хвостик, як видно, сохне. До речі, ось як визначає спілість, хто знає. Цей хвостик – це перший маячок, що він достигає, і другий – це знизу, там від землі, плямка. Вона спочатку ось така зелена, тоді робиться біла, і тоді жовтіє. І коли вона жовта, а бувало декотрі аж майже оранжеві, яскраво-жовті, ну ті самі солодші, зернятко чорне. Так, на рахунок сорту не пам'ятаю. Загубив накладну, по якій купляв насіння. Не можу сам згадати. Ось тут, як видно, темненький це. Мені ще дали було кілька насінин. Тут хвостик ще в нього. Це, напевно, якийсь пізній сорт. Хвостик ще повністю зелений. Хоча вже всі інші спілі. Так, ось цей зелений. Звуку немає. Так, цей можна сказати, що вже... Ні, ще ні. А ще жовтого немає. Ось такі. Це можна сказати, що вже відсотків 60 врожаю зібрано. 16-17 штук пішло. Так, наступне. Далі глянемо, як ми його коштували. 25 серпня. Такий кавунчик 4 кілограми. Був хвостик, в нього засох, точніше, кучерявий хвостик. І так, бочок пожовтів. Це 4 кілограми, як можна сказати, самих меч. Було найбільше 7,5 кілограм. Але великі ще зелені, ще хвостики в них засохли. А ось такі вже віддають. Так, зараз попробуємо. Тому воно як достиг. Опа, тріс. Тріснув. Кавунчик. Так. Опа. Лишилось. А запах? Так, кісточки основні масі. Ось такі темні. Ось такий кавунчик соковитий. Соковитий. Два дні назад у нас прийшлася сильна злива. Земля дотепер мокра. Два дні не може підсохнути. І спека. Можна сказати, що херсонська погода. Тільки опади великі. Ось такий. 25 серпня. І це вже по рахунку 9-й, який зірвали. Перші два були рожевих, а вже далі пішли ось такі червоні. Це десь приблизно з 10 серпня почали їх зривати.